Біла людина ніколи не поб'є рекорд в марафоні чорний. Ніколи. Це неможливо. Я поставив собі мигалки, включаю мигалки на поста ГАІ, щоб мені віддавали. Буханув, подумав я. Ми всі батони. Бачив 10 разів людей, які під час марафону обісрались. Він може задки отак пробігти за 3 години. Ура! Приїжджаємо додому, нас там зустрічають всі телеканали країни. Що люди навіть не відразу відреагували на вибух, він якось знівелювався. До Шустера посвали. 50% учасників не фінішували, тому що марафон остановили. Ну що ж ти, вийшов ходить, давай біжи. Це максимум, що ви можете з неї видавити, да? Всі так на мене дивилися, знаєте, як на прокаженого, такого чу-чу-чу-чур тебе, чур. У нього стоїть, ну, таке от, ну, ні про що. Друзі, ми у Львові. Ми у Львові. Будемо зараз усім дівчатам читати лекцію «10 заповідей бігущого». Будемо переконувати про те, що треба мерси бігати і ставити собі круті челенджі. Поїхали. Куди треба йти? Ви знаєте, куди йти? Хто знає, куди йти? Перший лайфхак. Дуже важливо бігти з однаковою швидкістю першу і другу половину, а краще, коли ви біжите другу половину трошечки швидше, ніж першу. Трошечки, це якщо у вас буде 20 секунд, це буде ідеально. І так, що ви після фінішу впадете і не зможете рухатись, оце буде ідеально. Я не дуже розумію, коли, знаєте, людина страждає, біжить, потім прибігла, віддихалася і знову готова бігти. Я вважаю, що це, ну, недопрацював, як казав мій тренер. Недопрацював. Друга ситуація. Я не розумію, коли першу половину насипає, а потім ви дуже багато будете зустрічати таких людей, які після, ну, на другій половині просто будуть переходити на крок. І це неправильно теж. Це абсолютно неправильно. Тобто, коли ви порахуєте, скільки ви втратите на тому, що ви будете повільно бігти, ви втратите набагато більше. Білий рекорд, він гірше світового рекорду десь на 3 хвилини. Мені здається, Хіл пробіг за 2.05, там з великим хвостом. А сьогодні рекорд набагато краще. Набагато краще, ніж 2.03. Оцих 2.03 і 2.05 – це небо і земля. Це просто прірва. Тобто це показує, наскільки різні можливості між чорною і білою людиною. Наскільки різна біохімія, біодинаміка, біофізика, все різне. Все різне, і біла людина ніколи не поб'є рекорд в марафоні чорної. Ніколи. Це неможливо. Всім доброго ранку! Година. Гарна у вас спільнота. Багато втрачаєте, хто не п'є. Я думав, що я можу домовитися з будь-яким тренером. От з будь-яким тренером я можу домовитись. А тут я дзвонив цьому тренеру, він казав: слухай, я не працюю з любителями. Я кажу: підожди, зачекай. Я переконаний, що ми домовимося. Він каже: ні, ти не зрозумів. Я не працюю з любителями, мені не цікаво. Я кажу: зачекай, все, розмова закінчена. Бум, поклав трубку. Я керую банківською установою. У мене все гаразд. Я їжджу на 600-му Мерседесі, 600 CL. У мене номери 3059K. Мені на кожному КП віддають. Я поставив собі мигалки і включаю мигалки на поста ГАІ, щоб мені віддавали. А він каже: ні, ти не зрозумів мене, мені не цікаво. Я йому так дзвонив, він посилав. Якось я йому в п'ятницю зателефонував в кінці дня і почув в голосі, знаєте, таку трошки слабину. Буханув, подумав я. Тоді я спитав, де він?
І він мені сказав, ну я тут зараз з товаришем сидим, тут ми в більярд. Я зрозумів, що я правильно зрозумів. Такий м'якенький у нього голос був вже. Ну взяв адресу і поїхав. І я от пам'ятаю, як я з порогу от зустрівся з ним очима і зрозумів, що от він це він, а він зрозумів, що я це я. Сидять два чувака, випивають пиво, кажуть, ну що ти? Розповідає, я кажу, ну я от був професійним мотогонщиком, я майстер спорту по шосейно-кольцевим мотогонкам, але нас здобув травму і вирішив бігати марафон. Каже, ну а скільки тобі років? Я кажу, 33. Я не дарма почав з того, що я майстер спорту по ШВСМ, тому що спортсмен спортсмена, він розуміє такими категоріями. Для них, для спортсменів, для більшості спортсменів ми всі батони. Чому ми батони? Тому що ми ніколи не зможемо бігати так, як вони. Для батонів, наприклад, з 3 годин – це видатний результат вже по швидкості. Да? А для професійного атлета він може задки отак пробігти за 3 години. В принципі, особливо не готуючись. Коли вони бігали і мозок свій не розвивали, ми з вами навчалися в математичних класах. Нас здобували професію, потім йшли кудись в університет, потім робили кар'єру. І все це ми робили, поки вони бігали. Багато хто з них не має чистої мови, не розмовляє або українською, або російською. Ну, тому що просто не може. Але вони дуже гарно бігають. Відповідно, я уйшов з місця фінішу за 9 хвилин до вибуху, Валя закінчила за 20 хвилин до вибуху, а я закінчив 2.49, це рівно за годину 20. Приїжджаємо додому, нас там зустрічають всі телеканали країни. Настільки шумно було на фініші, що люди навіть не відразу відреагували на вибух. Він якось знівелювався. Тому більше реагували на дим і вже на ті жертви, які було видно. Тоді я ще прогуглив. Янукович, хедлайнер, 3800 спогадів у інтернеті, в мене було 5900 за тиждень. Нас прямо з вітеля до Шустера посвали. 50% учасників не фінішировало, тому що марафон остановили. І це, ну, таке саме, скажімо, для теракту, це саме підходящее время, тому що там більше всього людей. Всі всім розказали, як це було. Коротше, це все не цікаво, і мене почали кожен другий журналіст пробувати на слабо. А слабо ще раз поїхати в Бостон. І я вже якось там, так, по типу, мене там з третього чи четвертого разу, ну ладно, поїду. І я ще раз резервуюсь на Бостон, і це було ще наступний рік, 2.57. От таким чином виявилося три Бостона. Від себе можу сказати, що Бостон – це справжнє свято. Ви всіх бігунів зустрічаєте потім по всьому місту, вони всі ходять з медальками, і кожна людина до тебе підходить, тягне до тебе руку, каже «congratulations». Ти заходиш в будь-який ресторан, в кросівках, там, які вони подрані не були, тобі дають краще місце, тобі кажуть «да, welcome, сідайте». От тут раз і ще скажуть, який в тебе результат. І ти коли скажеш, що ти з 3 годин, то вони взагалі готові там. Тобто тоді, в 13-му році, от, щоб ви розуміли, вибух стався 4.09, фінішувати встигло 11 тисяч людей з 37 тисяч. 11 тисяч з 37 тисяч. От я особисто бачив 10 разів людей, які під час марафону обісрались. Натурально. Бачив в крові, які обтікали, 20 чоловік. Справа в тім, що коли ти біжиш марафон, дуже важливо сосок намазати вазеліном. Якщо ти його не намазав вазеліном і, не дай Бог, вдягнув хебешну майку, вона от на кожен крок вона робить такий рух. І після 30-го кілометра вона починає тебе сильно натирати. І врешті-решт дуже багато людей прибігають з такими двома трикутниками з крові. Отак раз, отак два. Оце таке. На цьому зробимо паузу, на кавобрейк, а потім ми продовжимо. Через ваш канал я почав бігати в цьому році, пробіг свій перший марафон і три половинки. Дякую вам дуже. Круто. Перед марафоном ідеальний сніданок – це декілька чашок чаю з медом, з якимись вуглеводами. Сушки, можна трошки каші, можна трошки вівсянки,
можна от такі, але не жирні. Не круасани, не всякі там з кремом в якісь штуки. Чому не жирні? Коли ви біжите на порозі анаеробного обміну, це значить, коли ви їдете на машині, і у вас на тахометрі от стрілка в красну зону уперлась, да? От ви їдете на красній зоні, у вас гарчить машина, це максимум, що ви можете з неї видавити, да? Як тільки ви її розщіпуєте, ви приберете оцю красну зону, обмежувач, який не дає тахометру розігнатися більше, ніж червона зона. Це значить, що у вас ресурс двигуна буде 50 годин. Тільки в режимі людини це 5 хвилин. Тобто 5 хвилин ви зможете бігти в такому режимі, а потім буде якорь в труси. Потім ви побіжите отак. Що таке порог анаеробного обміну? Ви бачили, як бігають 800 метрів професіонали? І бачили, буває таке, що от показують трансляцію, і на останніх метрах чомусь декілька чоловік переходить на крок. Тому що вони всі 800 метрів біжать з вище порогу анаеробного обміну. Вони всі 800 метрів і 400 метрів біжать на повну. Тільки у когось цей порог настає за 3 метри до фінішу, і він переходить на крок. Да, він себе затягує, він уже доходить там якось. А хтось добігає, і у нього він там настає. І от виграє той, хто у кого він на 3 кроки пізніше. І все. Все це рівень лактату. Лактат – це молочна кислота. У нас у кожного є рівень лактату. Ми коли ходимо, дихаємо, у нас все одно є рівень лактату в крові. Як тільки ми починаємо рухатись, у нас рівень лактату підростає. Якщо ми переходимо в інші зони, ви чули про зони ЧСС, є відтворювальна зона, розвиваюча, аеробна і анаеробна. Да? Так от, всі марафони біжаться в аеробній зоні. Ніхто не біжить в анаеробній зоні. Взагалі ніколи. Ніколи. Чому? Я переконаний, що варто їздити там в Польщу чи в Німеччину на марафон. Там гарно організовані івенти. Звичайно, домашні івенти, як тренувальні, треба бігати. Домашні івенти, я сам у Львові робив дуатлон свій час в 15-му році, надзвичайно затишно, класно, але основний івент треба робити на результат, на швидкість, на темп, на те, щоб зробити особистий рекорд. У Львові ви захочете пробігти по особистому рекорду, ви не пробіжите, тут бруківка. Бруківка – це значить, що вашим ногам повна буде дупа. Ви заб'єте ноги, ви наб'єте їх, може бути і кров на ногах. В тренуванні дуже важливо зробити перший крок. Для того, щоб зробити перший крок, не треба себе гвалтувати. Покращіть собі, полегшіть цей вихід. Просто візьміть і вийдіть з думками, що не треба бігти з першого порогу, щоб прямо лупицька. А от просто треба взяти і вийти, і пройтись. І воно прийде. Пройдетесь 300-400 метрів. У мене інколи буває, що я 2 кілометри можу пройтись. От я йду швидко. Я не біжу, тому що я йду. От я налаштовуюсь на тренування. Пройшов, йшов, а потім думаю, ну що ж ти, вийшов ходити, давай біжи, це час уже немає. І побіг. З Усіком я спілкуюсь сам, але Усік поки уникає від спілкування, я його ще не схопив, хоча навіть поїхав в Москву на бій з Гасієвим, обмотався там жовто-блакитним прапором і ходив, вони всі так на мене дивилися, знаєте, як на прокаженого, такого чур-чур-чур-чур тебе, чур. Коли людина не рухається, у нього тестостерон поступово, асимптотично знижується до якогось ліміта, і потім йому вже нічого не потрібно. Його ні жінки не цікавлять, нічого не цікавить. А ще він побухає пивко, воно дуже стимулює протезгерон. Це дійсно так, жіночий статевий гормон. У нього волосся менше стає, у нього стає таке, ну, бойтесь своїх желань, ібо вони осуществимі. Якщо ви собі заплануєте з сім'єю проводити 60% часу, на роботу витрачати, наприклад, або 6, або 8, або 9, або 3, або 4, от той час, коли ви заплануєте, що ви витрачаєте на роботу, ви його будете витрачати. Став інформаційним партнером Global Inspiring Forum, і там в мене 4 спікера, таких дуже жирних. І один з них Харет. Так Харет поїхав зі Швеції в Сінгапур, купив 2 острови і на цих островах приймає людей, які приїжджають до нього з ідеями. От я від нього почерпнув дуже цікаву річ. Він взагалі концентрується на роботі, як на 100-метровках. От коли вам що треба 100 метрів пробігти? Ви берете і біжите 100 метрів, да? А решту часу
Він звільняє від усього. Він звільняє, він там може сидіти, думати, він може зустрічатися з людьми, він може розмовляти зі своїми дітьми, він може збиратися з думками, спілкуватися з перехопом. Він багато їздить і ходить. Він єдиний з цієї всієї громади, 4 чоловіки, хто перший поїхав в день і провів цілий день в Києві. В місті просто гуляв, він понурюється так. Вийде 4 спецвипуски з цими спікерами, вони всі цікаві. Відповідно, що ще можу сказати? Як ви заплануєте, так і буде. Дуже дякуємо вам. Класний івент, світлі люди. Мені подобається, що свіжа аудиторія ще не забігана. Їм корисна ця інформація. А Львів я обожнюю. Обожнюю. Ну, Андрій Аркадій ще не знає, чесно кажучи. Ні? Ключі. Мене четверо дітей. Мене гірші. Мене шестеро буде.